Ніч перед Різдвом – четвертий спектакль, у якому грає Ігор. На імпровізованій сцені хлопець тренується двічі на тиждень. Розповідає, незабаром підкорить нову для себе роль – гоголівського Вакули. Ігор каже, інклюзивний театр став для нього другою родиною. І він мріє, щоб до них долучалися інші особливі діти. Тут я приобрел нових друзів. У мене нові емоції, у мене нові ролі. Я освоював дуже багато ролей таких, каких у меня в жизни никогда не было. Например, сейчас я кузнец Вакула. В Бременской истории я был рассказчиком. В Чайке я был мудрочайкой. Кожної репетиції на імпровізованій сцені займається зо три десятки особливих акторів. Тут вони співають, вдосконалюють мову та працюють над пластикою тіла. І це важливо, бо зазвичай такі хлопці та дівчата ведуть неактивний спосіб життя, кажуть фахівці. А ще вони опановують акторську гру. Вона допомагає їм розвиватися емоційно. Батьки говорять, не впізнають своїх дітей. Вони знайшли в театрі нових друзів, стали більш відкритим у світу, разом відпочивають і святкують дні народження. Театральна студія – це частичка його інтересної життя. От сьогодні ми репетували, вдвоєм отримали масу удовольствия, він свою роль репетував, у нас кое-що не вийшло, там прорабатували, ну, сталкуємося зі своїми проблемами, ну, провели просто вместе, провели прекрасне время на своїй репетиції. Живе спілкування та соціалізація. В інклюзивному театрі серйозним речам навчають через гру. Тому вихованці намагаються не пропускати жодного заняття. А їхні батьки та вихователі вже думають над тим, як допомогти своїм дітям знайти себе в майбутньому. Зокрема, мріють про хендмейд-майстерню. Ми бачимо опит інших стран, ну, інших городів, де, ну, изначально це називається трудотерапія, да, коли люди, як би, посредством труда ручного, вони, ну, приобретають якісь навики, наприклад, шиття для дівчат, да, для мальчиків це столярне діло, ну, багатьох таких, там, валяння шерсті, лепка з глини, ну, тобто, це речі, які, в принципі, вони розвивають моторику, вони, ну, як би, розвивають усидчивість. Прогрес помітно після кількох занять, кажуть батьки та вихователі особливих дітей. Вони стають більш впевненими і розкутими у творчому середовищі. Здесь ми займаємося артикуляційною гімнастикою, логопедичною гімнастикою, ми розвиваємо річ, ми займаємося правильною постановкою дихання, ми поємо, і це придає їм впевненості. Ми прорабатуємо в театрі то, що хочеться проработати в цих дітях, да? Уверенность в себе приобрести. Вже незабаром інклюзивний театр «Незабудки» переїде до нового приміщення, а наступного року він планує розширити горизонти. Педагоги вчитимуть дітей хореографії, образотворчому мистецтву та музиці. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».